Добрий день, пані та панове. Це програма «Ідейний вибір», програма про українську національну ідею, і я, Олександр Доній. Коли ми проганяли Януковича, чи могли ми подумати, що знову говоритимемо про політв'язнів в сучасній Україні? Чому майданівці і представники добровольчих батальйонів потрапляють на лаву підсудних? Як взагалі відрізнити політв'язнів від кримінально переслідуваних? Ми сьогодні в «Ідейному виборі» спробуємо відповісти, чи існують політв'язні в Україні. І не забуваємо, ми творимо українську ідею. Ми спробували зв'язатися з Генеральною прокуратурою для того, щоб її представники взяли участь в нашій програмі, і вони вкотре відмовили. Нагадаю, що при аналогічній дражливій темі представники Національної поліції, заступник керівника цієї структури, брав участь в ідейному виборі. А от Генеральна прокуратура чомусь відмовилась. Отже, спробуємо відповісти на питання, чи існують політв'язні в Україні без представників цієї структури. Я дякую нашим гостям, які сьогодні завітали. Представлю Степан Ількович Хмара, відомий український політик і громадський діяч, який був політв'язнем за часів СРСР. Він сидів в радянських таборах і тюрмах за те, що боровся за незалежну Україну. Ігор Мосійчук – депутат Верховної Ради, нинішньої Верховної Ради. І він був так званим васильківським терористом, тобто сидів за політичне переконання ще за попереднього режиму Януковича. Ну і зараз теж вже кидався за грати, тобто він може подивитися з двох боків на цю проблему. Костянтин Бондаренко – кандидат історичних наук, зараз керівник фонду «Українська політика». І Олександр Кравчук – юрист і громадський діяч, відомий майданівець і зараз один з тих, хто бере участь в захисті новітніх політв'язнів. Отже, проблема існує. Я коли побачив, наприклад, фотокартку Степана Ільковича Хмара, яку, я думаю, що зараз покажуть, де у нього знову пов'язка «Я голодую», і він знаходиться от 30 жовтня на підтримку політв'язнів режиму Порошенка, написано на цьому аркуші, а це буквально от нещодавно було, 30 жовтня, нагадаю, в СРСР це був День політв'язні, то це навіть не дежавю. Це... Куди ми котимось, Степан Ількович? Це що вас примусило брати участь в вибраній країні демократії в акціях протесту на підтримку новітніх політв'язнів? Ну, тому що як переселилися за колоніального режиму українські патріоти, за ідейне і політичне переконання, на жаль, в сучасній Україні, де ще немає української влади, а фактично мафія при владі, яку називають так м'яко олігархія, а насправді це відверта мафія, і теж переслідується за українські погляди якраз дієві патріоти, я би сказав, активні дієві українські націоналісти. Чому це робиться? Ну, очевидно, кримінальний режим мафіозний, звичайно, боїться патріотів, людей ідейних, для яких ідея Україна понад усе. І вони знають, що від такі люди не будуть терпіти то, що вони витворяють, і тому намагаються їх позбавлятися. І перша ластівка така прилетіла, коли було вбивство Сашка Білого, яке, звичайно, не розкрито, і ніхто його не буде розкривати, але це було навмисне демонстративне вбивство. Я думаю, ви вважаєте, що з цього почалися репресії? Так, так, безперечно. І продовжуються вони до сьогодні. Я думаю, що під час передачі ми на яскравих прикладах зупинимося саме. Тобто Степан Хмара вважає, що політичні репресії вже за нового режиму почалися вбивства Олександра Музичка, або, як його знають, представника УНСО Сашка Білого. Зараз ми покажемо сюжет, який підготували наші журналісти, а після того відразу по скайпу зв'яжемося з керівником структури Комітету захисту політв'язнів. Я прошу сюжет від журналістів. У різні часи українці готові були жертвувати своїм життям заради самоповаги і справедливості у суспільстві. Свої сподівання вони пов'язували з незалежністю українських земель. Та цьому протистояли режими Російської імперії, Австро-Угорщини, Польщі та СРСР.
Вони з неприхованим завзяттям вбивали та садили за грати тисячі українських патріотів. Часто для цього виписувались спеціальні статті у Кримінальний кодекс. Варто лише згадати легендарну 58-му статтю Кримінального кодексу СРСР за контрреволюційну діяльність. Завдяки ній віддалені табори ГУЛАГу наповнювали інтелігенцією, письменниками, художниками та їх сім'ями. Проте часто авторитарні режими не заморочувалися і ув'язнювали незручних людей за звичайними кримінальними статтями – за вигадані крадіжки, хуліганство чи участь у терористичній групі. З настанням української незалежності 1991 року українці очікували звільнення від політичних переслідувань як пережитку історичних епох. Та вчорашні комуністи та комсомольці, що прийшли до влади, вирішили повернутися до добре перевірених методів. У березні 2001 року під час акції «Україна без Кучми» у Києві відбуваються сутички між активістами УНСО і бійцями спецпідрозділу «Беркут». Правоохоронці затримують десятки націоналістів. 19 з них отримають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Після помаранчевої революції і приходу до влади Віктора Ющенка в Україні почалися точкові затримання політиків часів Кучми. Тодішня опозиція, партія регіонів, називала такі дії політичним переслідуванням і організовувала акції протесту. Зокрема, на захист одного зі своїх лідерів у Київ привезли цілий Майдан, який надовго запам'ятався киянам п'яними протестувальниками, що витоптали траву у Маріїнському парку. З новою силою політичні переслідування в Україні розпочалися з приходом до влади Віктора Януковича у 2010 році. У першу чергу, за частково надуманими звинуваченнями, посадили лідерку опозиції Юлію Тимошенко та екс-міністра МВС Юрія Луценка, який свого часу значно попсував крові регіоналам. Тогочасна влада активно займалася залякуванням радикальних сил. Варто лише згадати васильківських терористів та сім'ю Павлюченків. Одних звинуватили у підготовці теракту, інших – у вбивстві судді. Обидві справи мали сумнівні докази, чим призвели до значних протестів. Восени 2014 року у центрі Києва вибухнув Майдан. Влада Януковича була дуже незадоволена цими подіями і почала садити учасників протесту з новою силою. Сотням активістів загрожувало багаторічне ув'язнення. Та після кривавої перемоги Майдану заручників режиму звільнили. Українці плекали надію, що на цьому термін політв'язень залишиться в історії. Та за кілька місяців після інавгурації нового президента на акції протесту у Вінниці активіст Юрій Павленко на прізвисько Хорт розірвав портрет Петра Порошенка. Після затримання йому присудили 4,5 років тюрми за хуліганство та нанесення шкоди правоохоронцям. Тоді поранення отримали 8 силовиків. Проте його побратими стверджують, що це було політично вмотивоване рішення, бо після тієї акції більше нікого не покарали. В застінки поліції та СБУ і досі потрапляють журналісти, активісти, депутати, ветерани війни на Донбасі та просто незгодні з політичною позицією влади. Та чи є вони політв'язнями? Чи сіли за справедливими звинуваченнями? Чи почала влада жити по-новому? А може й тепер застосовує авторитарні методи, аби утриматися на верхівці владної вертикалі? Зрозуміти це і є нашим ідейним вибором. Я попросив би зараз зв'язатись по скайпу з Миколою Коханівською. Якщо можна, Микола Коханівський – голова проводу добровольчого руху ОУН і голова комітету визволення політв'язнів. Добрий день, пане Микола. Це програма «Ідейний вибір». Ми розглядаємо сьогодні тему, чи є в Україні політв'язні. Скажіть, будь ласка, пане Микола, на вашу думку, у вас є чіткий перелік, кого ви захищаєте. Скільки зараз політв'язнів є в Україні? Доброго вечора. На сьогодні політичних в'язнів, відповідно до списку комітету, визволення політв'язнів 45. Пане Микола, а статті, які їм інкримінують, вони політичні чи вони кримінальні? І як ви відбираєте от людей, яких будете захищати? Статті різні, в більшості це порушення громадського порядку, 296 частина 2, опір міліції, і суто добровольча стаття – це зберігання, незаконне зберігання, тримання зброї. Такі різні статті, тероризм шиють багатьом, організація ОПГ, це добровольчі статті. Пане Миколо, ви ж активіст з дуже великим стажем, вас ще попередній режим за руйнування пам'ятника Леніна намагався переслідувати. Ви бачите якусь зараз тенденцію в цих процесах? Якщо бачите, то яка тенденція? Я би сказав, цей терор вже, можна сказати, він тільки зростає. Ще місяць тому ми практично кожен день прокидалися і когось заарештовували. Чи то
там громадського активіста, в більшості це добровольці або групу добровольців, якісь нісенітниці висували, потім відпускали, самі спростовуючи, що в принципі сажати ні за що, але вже там на поруках людина або там під домашнім арестом сидить. Ну, тенденція абсолютно така до зростання терору влади проти власне націоналістів. Чи правда, що всі ці люди, яких ви захищаєте, вони або добровольці, представники добровольчих батальйонів, або майданівці? Або і ті, і ті? Практично всі. Тобто це фактично удар влада наносить по таких громадських активістах? Так. Дякую, пане Миколо, за вашу позицію, за вашу діяльність. Це був Микола Каханівський, голова комітету визволення політв'язнів. Я хотів би запитати Ігоря Мосійчука, ви можете порівняти політичні репресії режиму Януковича і те, що от зараз от стверджують, що знову вже за Порошенка, бо ви сиділи за всіх царів, та? За всіх президентів. Ну, не за всіх, за трьох тільки. Я думаю так, що порівнюючи, наразі зараз політв'язнів більше, ніж було за часів Януковича. Але система працює наскільки навіть репресивна, неефективно, що я жартую часто на судах, вони Степан Ільковий знає, що цих прокурорів треба садити тільки за те, чи слідчих, що вони навіть сфальшувати справу не вміють. В них на нулі знаходиться їхній професіоналізм. Я не знаю, як вони доводять кримінальні справи, підозрюю, що так само абсолютно. У нас абсолютно відсутня не то, що позиція якась проукраїнська, у нас відсутня прокуратура як явище. Останній випадок, коли Сачка, керівника правого сектору Закарпаття, затримують, привозять до суду, звинувачують в тероризмі, в участі в відомих мукачевських подіях. Прокурор це все зачитує в суді. Я встаю і кажу, шановний, я член тимчасової слідчої комісії по цих подіях. Там Сачка не було, він свідчив комісії, він був в іншому місті. Ви що тут на всю країну, на всі телекамери розповідаєте? Той бере в телефоні, пише, срочно мені якісь документи, є сфотографована смс-ка. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що режим правлячий бажає позбутись найактивніших і людей, які користуються повагою в середовищі добровольців, громадських активістів. Але прокуратура навіть сфальшувати справи не вміє. І це насправді з двох боків плачевно. Чому? Тому що один бік – це те, що переслідуються люди за свої переконання. А друге, ми ж усі розуміємо, що якщо вони навіть справу сфальшувати не вміють, то вони і розкрити злочин не вміють. І ми отримуємо переслідування за політичними мотивами і абсолютно неефективну правоохоронну систему. Я хотів би зараз запитати у Костянтина Бондаренка і Олександра Кравчука, але перед тим показати слайд з відомого мирного плану Порошенка в червні 2014 року. Ми його вже показували. От тут, в мирному плані президента, він вперше з українських політиків вжив слово найманці, українські найманці. Раніше його вживали лише в Кремлі щодо українських добровольців. Відомо, як добровольців ненавидить Кремль і Путін. До Порошенка слово «українські найманці» до добровольців не вживав ніколи. Ніхто і ніколи. Навіть не дозволяли собі комуністи Порошенко і регіонали. Порошенко їх не ненавидить, він їх боїться. Панове, це іде від Порошенка, чи це система пручається ще стара? Тобто, старі кадри в прокуратурі, в МВС. Хто ненавидить майданівців і добровольців? Чому проти них іде удар системи? Я відповім. Я думаю, що тут якраз поєдналося. І бачення Порошенка, добровольців, і така ненависть закореніла старої системи, яка ще вийшла з Радянського Союзу і успішно займалася бізнесом під час цих 25 років. І от вони поєднали. Порошенко не любить добровольців, це однозначно, ми можемо сказати.
кримінальні переслідування, висилання добровольців, іноземців, які приїхали воювати за Україну, за межі України, і надання їм можливості знаходитися в Україні. І тому, мало того, мені розповідав мій товариш, відомий український націоналіст, про те, що колись він зустрічався особисто з Порошенком. Порошенко сказав, його представили як українця, який воював в Чечні, воював в Придністрові. І він сказав, що о, за таких, як ти, я втратив домівку. Мається на увазі, що він жив в Придністрові, в Бендерах. Він сказав, що які ви винуватці того, що я втратив свою домівку. Я так вважаю, що це поєднання. Костянтин Бондарєв. Так. Ну, що стосується Порошенка, він свою домівку втратив дещо раніше навіть. І зараз він може апелювати багато до чого, але згадаємо, що в Україну він приїхав насамперед навчатися, далі робити бізнес, а вже потім, відповідно, напевно, згадав про домівку. От, про Придністров'я, про Молдову. Що стосується влади. Влада, насправді, напевне, має три підходи до політв'язнів. Одних боїться. І насправді ми зараз говоримо про тих, яких влада боїться і яких намагається всіляко нейтралізувати. Другим вона мстить. От, тобто, тому що коли ми говоримо про політв'язнів, ми повинні говорити не лише про тих політв'язнів, які є із там, які є представниками добровольчих батальйонів, чи які є представниками найбільш радикального крила Майдану, скажімо, чи постмайданних політичних сил. І потрібно говорити і про тих, які є представниками тієї політичної сили, яка втратила владу в 2014 році. Тому... Ну, з чотирьох наших гостей, пане Костянтине, єдиний, хто співпрацював з попереднім режимом. І тому я цього не приховую. Цю тему ми поговоримо, чи є вони політичними. І третій момент – це тих, яких намагаються використовувати для тиску на політичні сили, на різні політичні сили, от, для того, щоб шантажувати політичні сили, тиснути на них і, відповідно, використовують, висмикують людину і починають тиснути. Наприклад, пан Мосійчук належить, як на мене, теж до цієї третьої категорії, тому що не секрет, що його справа була, в принципі, потрібна для того, щоб тиснути на його політичну силу. Тобто не конкретно на Ігоря Мосійчука, а на фракцію, він належить до партії. Я думаю, що насправді, радикальної партії. Стільки заходів із порушенням процесуальних норм, із шоу справжнім, яке робилося у сесійній залі і так далі, це не тільки для того, щоб робити тиск на одну людину. От, тут очевидно, що спішили і потрібно було робити максимально. А на фракцію чи на всіх депутатів, щоб показувати, що от можна одного засудити? Насправді на той час була проблема із радикальною партією, яка зайняла певну позицію і, відповідно, очевидно, що це було так, як то кажуть, щоб даби другим неповадно було. А Генеральна прокуратура, ви вважаєте, що це абсолютно знаряддя в руках президента, тобто для політичних репресій? Навіть за Конституцією. Ну, він подає керівника. Від конституційних можливостей, скажімо. І незважаючи на те, що в 2013 році у нас було прийнято закон про прокуратуру, верніше, в 2014 було прийнято закон про прокуратуру новий, от, відповідно, незважаючи на це, прокуратура досі залишається відповідним знаряддям. Згадали, пане Ігорі, Ігор Мосійчук. Справа в тому, що я вважаю, що останні події, пов'язані зі мною, були і тиском на фракцію, і тиском на парламент в цілому, і помстою за ту позицію, яку ми зайняли 31 серпня, коли ми відмовилися підтримати особливий статус Донбаса, коли ми сказали, що цього не буде, це була конкретна помста. І конкретно в мене була сутичка в цей день, буквально. Після того в мене була там... рішення тимчасової слідчої комісії по Мукачеву, яку я згадував вже, щодо звільнення брата Гелетея з посади керівника СБУ в Закарпатській області, тому що він причетний до тих всіх подій. А вже в обід ми проголосували за його звільнення, а вже ввечері за мною Гелетей-старший прийшов, ну всі все бачили. Я хотів би зараз по скайпу ще зв'язатися з однією людиною. Це якраз Сергій Войченко, який був ну, дуже потужним адвокатом по справі Медведька і Поліщука. Тут кілька присутніх, яких я постійно бачив на цих процесах. І Степан Ахмар, Ігор Мосійчук, Олександр. Ми разом були, бо я теж не приховую, що ми там всі бачилися. І от пан Сергій дуже чітко відстоював інтереси, як ну, тепер кажуть, політично репресованих Медведчука, Медведька і Поліщука.
Добрий день, пане Сергію. Доброго дня. Ви коли відстоювали інтереси ваших підзахисних, ви вважали, що вони політично репресовані, чи це ви вважали, що це помилка слідства, прокуратури, МВС? Ви можете говорити про ваше особисте ставлення і бачення в цій конкретній справі? Так, звичайно, можу говорити, оскільки коли ми почали захист хлопців в цьому провадженні, спочатку вивчивши всі докази, які були наявні в справі, перший день, коли їх фактично затримали, для себе ми зрозуміли, що спочатку здавалося, це помилка слідства. Коли хлопці почали розповідати обставини їхнього затримання, і коли Андрій Медведько і Денис Поліщук почали розповідати історію їхнього протистояння з міліцейською службою «сімьоркою», так званою «наружкою», з певними посадовими особами, пов'язувати певні події, які відбувалися на Майдані і так далі, то після того вже, звичайно, ми зрозуміли, і коли почалися певні заяви того ж самого міністра внутрішніх справ, коли він заявив, що вони причетні до певних радикальних організацій, і коли в той час почався великий наступ на добровольців і взагалі на активістів, людей, які займають пасіонарів, да, в суспільстві, які займають активну громадську позицію, які серед іншого почали говорити про ті негаразди, які відбуваються після Майдану, про те, що відбувалися певні негативні процеси в економіці, взагалі в суспільстві, то ми вже для себе зрозуміли. Ну, то елементарний приклад, коли хлопців затримували Андрія Медведька, так, йому казали, ну що, це вам там за Беркут, це вам за Майдан, тобто в масках співробітники правоохоронної служби. Пане Сергій, у мене питання. Інкримінували Денису Поліщуку і Андрію Медведька вбивство Бузіни, яке справа розсипалася зрештою. Чи правда, що стеження за ними з боку структур МВС і або інших спецслужб було ще до вбивства? Я вам скажу більше. Ну, я вам скажу так, що насправді повідомлю вам таку інформацію, що кримінальне провадження стосовно Андрія Медведька і Дениса Поліщука не закрито до цього часу. Слідство, незважаючи на те, що пройшло вже більше 12 місяців і всі сроки від виведені Кримінально-процесуальним кодексом України закінчилось, слідство зупинено незаконно, ніхто не хоче взяти на себе цю відповідальність і закрити справу. Тобто хлопців тримають на гачку досі? Так, так, не лише на гачку. Ви ж розумієте, що це не справа Медведька і Поліщука. Це так залякують інших активістів, так? І справа політичного реноме одного політика, да, який заявив на весь світ, я не буду його називати, ну це некоректно зі сторони адвоката, але всі розуміють цю ситуацію, що саме ніхто не хоче взяти на себе. Пане Сергію, у нас буквально залишилося півтори хвилини до завершення цього блоку. У мене питання ще таке. Ви за попереднього режиму були не адвокатом, а прокурором. І ви якраз по справі Юрія Луценка були так само телезіркою, ви один з тих, хто його посадив. От Юрій Луценко, він був політичним в'язнем, адже я особисто тоді про це говорив, що це політичні репресії. Змінилось у вас ставлення до того часу, чи ні? Ми тоді також бачили в судах. Ви розумієте, я на той час, я виконував свою роботу, і жодних політичних якихось вказівок по цій справі чи якихось незаконних вказівок ніхто не виконував. Інше питання щодо оцінки там тодішнього режиму чи нинішнього режиму, розумієте? Але точка змінилися люди, змінилися у людей посади і місця їх перебування. І Генеральна прокуратура добросовісно, якщо взяти, порівнювати, перейняла естафету і зараз займається, якщо вони говорили, що тоді були політичні переслідування, то що ж зараз, коли саджають за політичні вподобання або за прес... тоді останнє питання. Ви вважаєте, от зараз, от в 2016 році, правильно тоді посадили Юрія Луценка чи неправильно? Тобто, ваше особисте ставлення?
Я це питання залишу без відповіді, тому що я слідчий був, який розслідував цю кримінальну справу. Угу. Задача слідчого – зібрати докази, направити їх до суду. Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Сергію. Це був Сергій Войченко, кандидат юридичних наук, адвокат, керівник адвокатського об'єднання Войченко і Дульський. Пане Степане, ми з вами були разом на справі от Поліщука і Медведька. Чому саме проти них вели цю справу? Я думаю, тут, бачите, тут зацікавлена була, мабуть, найбільше міліція і намагалася їм помститися. Тому що вони були дуже активними громадськими активістами. Тобто за те, що вони були активістами? Так, безумовно. І це виглядало як помста. Тому що, якщо ми зараз розглядаємо політв'язнів, то тут є кілька аспектів. І я думаю, що сьогодні ми ще обов'язково зачепимо, як такий, так би мовити, аспект кремлівський. Це дуже важливо, це дуже небезпечна тенденція, яка застосовується в Україні на замовлення ФСБ. Пане Степане, ми почнемо після перерви про кремлівський аспект в тиску на політв'язнів відразу з ваших слів. Добре. Це програма «Ідейний вибір» з темою «Чи є в Україні політв'язні?» Степан Хмаров. Безперечно, я хотів би зупинитися на так званій руці Москви. Для мене не є таємницею, про що я вже неодноразово писав у Фейсбуці, що Порошенко є в змові з Путіним і намагається такими самими методами встановлювати авторитарну диктатуру в Україні. Це посилення поліцейської, так би мовити, держави. Тільки подивитися, що твориться, як фінансуються, наприклад, силові структури. Це раз. По-друге, давайте подивимося, кого і за що переслідували. Я почну з так званої справи Корбана, де брали участь переслідування Корбана всі три, так би мовити, силові структури. Служба безпеки України, прокуратура і Міністерство внутрішніх справ. До речі, справа досі не закрита, там знов, коли на лікуванні, ламають двері і так далі. Справа в тому, що Корбан був одним і головним організатором оборони Дніпропетровська, нинішнього Дніпра. Якраз там Путін зламав собі зуби. Корбани це не могли простити. І саме причина помсти саме Корбану за оцю його дуже активну і організаторську роботу по зупиненню так званої «руської весни» в 2014 році. Друга справа, дуже така, я думаю, що ця справа буде в підручниках Станіслава Красного. Патріот український, активний був ще в Криму і так далі, на Майдані, потім добровольцем на фронті. Але інша річ, за дорученням нашої української розвідки, одного з підрозділів розвідки, він виконував державне завдання. Успішно виконував його. І попри, так би мовити, не зв'язано з розвідкою, Служба безпеки затримує наприкінці лютого, 28 лютого, якщо не помиляюся, цього року. Причому нібито як шпигуна і зрадника, державного зрадника, але шпигуна затримує так, що його катують і фактично на сьогоднішній день він є інвалідом, він втратив зір на одне око майже на 90%. В нього був струс мозку. То він це отримав пошкодження не на фронті, були внутрішня... При затриманні внутрішньочерепна кровотеча, струс мозку, тобто дуже тяжкі травми. І більше того, коли його
привезли в Центральне управління Служби безпеки, його ще кілька годин в присутності слідчого полковника Дишлюка, якому я завжди кажу, що обов'язково прийде час, Дишлюк за цю справу буде суворо покараний за фабрикацію цієї справи. Його там катували, ви розумієте? Ну, жахливі речі ви розповідаєте. Тобто у нас сучасні Україні, значить, йдуть катування? Причому посправника Краснова в Криму засудила вже окупаційна влада. Донедавна так звана кримська прокурорша Поклонська в одному з своїх виступів обіцяла добратися до Краснова, хоча він вже був в Україні. Дивіться, і таким чином, ви розумієте, який ланцюжок? Пане Степане, ну частина громадських активістів, наприклад, не підтримували захист Краснова, тому що була розкидана інформація, що він російський шпигун. І тут взагалі дивина тоді виникає. Російський шпигун, і його випускають. Тоді що означає взагалі? Тут слід додати до того, що це Степан Іркович каже, тут слід додати одну річ. Репресії проти Краснова почалися після того, як він підірвав ОЛЕП, яка постачала світло на окупований Крим. Це була причиною цього всього, що почалося. Скажімо так, одною з причин. Це був поштовх. Ви не забувайте, тобто боровся за реальну блокаду окупованого Криму. Звичайно. І другий момент – це те, що ви кажете, справа розвалилася. Нічого не розвалилося. Справа не розвалилася. Тільки його тепер змінили запобіжний захід. І ще обов'язково вони будуть намагатися крутити ту справу так. І так далі. А то, що ви кажете, що деякі активісти… Я просто дивина, ви гуляєте, там шпигуна випускають… Ні, випускають додому. Дивіться, справа не розвалилася. Справа в тому, що троє чудових адвокатів, серед яких там двоє моїх помічників і мої захисники, це Оксана Харакос, Андрій Мамалига і Леонід Сіваков, вони в суді розклали до такого ступеня цю справу по молекулам, що вже доводити далі нічого було. І суд, який ламали, ми були присутні з Степаном Ільковичем. До речі, ми порученці. Да, ми порученці з Степаном Ільковичем. Суд, який ламали, суд сказав, там вже все, ми розуміємо, ми краще в кущі підемо. Тому що суд аргументами був загнаний в кут, абсолютно. Суд був загнаний аргументами, професійним захистом і непрофесійними діями, знову ж таки, тих, хто фабрикував цю справу. Але таких справ, от список комітету обрихання поліції... Тобто обрихали людину. Ну, слухайте, якщо виступає начальник служби безпеки, керівник Служби безпеки України і несе такі нісенітниці, я сам чув по телебаченню, каже, що Краснов мав намір підривати Верховну Раду, Кабінет міністрів, Адміністрацію президента і Службу безпеки України. Ви розумієте, хто нами керує, який дурень, непрофесійний чи такий навіть бездарний брехун, як нинішній голова Служби безпеки України. Розумієте, коли начальник контррозвідки СБУ мені каже, що немає підстав і немає ніяких претензій до Медведчука, коли офіцери порядні, які кажуть, що в нас отак, на Медведчука. Медведчук ходить в групу підтримки Порошенка зараз. Ну, а Банкова – це Порошенко. Ну, ви ж бачите, що за згодою на пропозицію Путіна він посланий в Мінськ для того, щоб регулювати, кого міняти, кого не випускати з російських тюрем, з наших заручників. І тут кого наполягати, щоб обміняли російських, так би мовити, дійсно військових чи шпигунів і так далі. Тобто ви вважаєте, що фактично активний елемент, який здатен захищати Україну проти агресії Росії, він свідомо піддається тортурам, репресіям, винищується, ну, в такий спосіб. Виводиться з активного громадського життя. Ну, тут два аспекти дуже важливих, на які б я хотів зосередити увагу. От у мене перелік визнаних комітетом визволення політв'язнів, 38 людей, які наразі знаходяться саме за ґратами. Микола Коханівський казав, що вони захищають 40 з чимось, так? Ну, там 40, є політперереслідувані, ті, хто вже на свободі, включаючи Станіслава Краснова. Ну, скажімо так, не на свободі, а під вартою. Питання, не під вартою.
Питання в чому? Питання в тому, що таке враження, що наші так звані правоохоронні чи правопохоронні органи почали жити в інформаційному світі. Не в юридичному, як вони мають жити, не в процесуальному, а в інформаційному. Голова там МВС, СБУ, генеральний прокурор, слідчі. Ну, хто завгодно може дозволити собі вийти в ефір і розказати. Краснов – шпигун, торнадівці – гвалтівники. Хоча жодного епізоду зґвалтування, я стверджую, немає. Я бачив всі матеріали справи. Тобто це теж брехня, так? Ну, немає. Угу. Ну, я перечитав всі матеріали справи. Немає. Абсолютно жодного зґвалтування. Бо я про це чув, що добровольці-гвалтівники в кабінеті у президента Порошенка ще 2 роки тому. Ні, він тоді стверджував, що добровольці, він мені казав, ти нічого не знаєш, вони гвалтівники і мародери. Ну, от, це його цитата. Да, от, 38 чоловік розповідають про кожного, щоб не йшла, щоб не піднімався народ, щоб не піднімались активісти на захист. Про одного кажуть шпигун, про другого кажуть гвалтівник, третій грабіжник, четвертий ще хтось. От, почали ми з Юрія Харта. От про нього вже сказати нічого не можна. Так вигадали 5 потерпілих. Це нагадаємо для наших глядачів, який в Вінниці розірвав свого часу портрет так. Порошенка. Йому інкримінують участь в масових заворушеннях, і він сидить вже 3-й рік, здається. Так. Найбільш небезпечний злочинець в Україні. 4,5 роки. Так от, для того, щоб не говорити про цей портрет розірваний, Формально це ж нема в вироку. Да, вигадали 4 потерпілих правопохоронців. Я приїхав на суд і злякався. Тому що вони від Харта разів в 5 більші. Думаю, які вони потерпілі, від кого потерпілі, куди. І так постійно вигадується по всіх політв'язнях. І другий важливий аспект, який я хотів би підняти. Не для кого не таємниця, що під час бойових дій на Сході, під час національно-визвольної війни на Сході затримуються громадяни Російської Федерації, які приймають участь в цій війні. Офіцери Збройних сил Російської Федерації. У мене питання до всіх присутніх і до громади. Ми ж бачили тільки 2 судді. І зараз у мене питання, на кого міняти Карпюка і Клиха? Немає. Куди вони ділись? Вони затримуються, передаються. Здають Службу безпеки і потім куди діваються? Давайте ми притягнемо в суд. Тобто притягують не російських військовослужбовців, да, а чомусь українських добровольців і майданців. 2 пійманих і скажемо, от дивіться, у вас Карпюк з Клихом, а в Клиха вже дійсно хвороба прогресує. А у нас от, ну, оці громадяни, давайте мінятись. Звичайно, Путін не буде на переговорах піднімати питання московських в'язнів, бо номінально в Києві немає в'язнів російських. Хоча фактично я, спілкуючись з добровольцями і не тільки, і з Збройними силами, з усіма, їх затримують і затримували неодноразово. Ми хоч один процес побачили один, в результаті адвоката немає, обмін неповноцінний, ну і так далі. Ну, зрозуміло, найголовніше, що в нас немає війни, немає російської агресії. Юридично Порошенко, як вогню, боїться це визнати. Ну, своїх, так би мовити, меркантильних, бо він успішно бізнес проводить в Росії, він хоче за допомогою таких же методів триматися при владі і щораз більше узурпує владу. Ви розумієте? І отут вся причина в цьому. І фактично називає російську агресію внутрішнім конфліктом, тому що АТО – це ж внутрішній конфлікт. До речі, Порошенко блокує, щоб за будь-яку ціну не Верховна Рада не ухвалила закон про тимчасово окуповані території, що зняло би значно багато проблем для України. І зовсім Україна могла би мати серйозні дипломатичні і політичні козирі. А також наші громадяни мали би перспективу добиватися в національних і міжнародних судах компенсації за нанесені збитки. Ви розумієте? Міністерство так званих окупованих територій, чим займається, як відроджувати Донбас і так далі. І Тука, мабуть, він спеціально призначений заступником міністра, щоб як телезірка виступати на телебаченні, я не знаю, чим він займається в міністерстві. Але міністерство це замість того, щоб збирати, групувати
і сконцентрувати в одному органі факти нанесені збитків, жертви, екологічні збитки, зруйновані підприємства, кількість полонених росіян або вбитих, які зафіксовані, мають бути, і біла книга мала би бути, плюс цілі заводи демонтовані і так далі. І це мало би лежати на столі кожного керівника європейської держави. Це мала бути біла книга про російську агресію, розповсюджена Організацією Об'єднаних Націй, як офіційний документ. Але ж Порошенко в змові з Путіним. Він думає, він здає Україну, за це кров'ю платять наші воїни, які захищають, які фактично, ви розумієте, кожен день росіяни обстріляють ракетами, мінометами і так далі. Нашим дозволяється тільки, коли вони вже на підступ йдуть атакувати, на контактне, так би мовити, контактний бій, тоді стрілецької зброї. І то проблеми, розумієте? Не дай Бог, якби, я зараз не можу сказати прізвище, коли був відплатний удар нанесений, артилерійський, відплатний за нанесений цей. Кримінальна справа порушена. Дякую, пане Степане, якраз за те, що ви нас підвели до теми взаємостосунків, зокрема, на так званих окупованих територіях ЛНР, ДНР, і як мусять поводити себе добровольці. Фактично, добровольцям можна інкримінувати навіть те, що вони вже взяли до рук зброю. Тому що з формальної точки зору, там лише АТО, де повинен був брати участь СБУ. Але от пан Ігор згадав про батальйон «Торнадо». Ми для того, щоб показати альтернативну точку зору, попросили зв'язатися з журналісткою Тетяною Заровною. Вона у нас на зв'язку по телефону, пані Тетяна. Вона журналіст сайту ОРД. Вона сама родом з Донецька. Громадська активістка з патріотичною позицією. Тим не менш, вона досить жорстко критикує саме не владу, а от по цих справах по «Торнадо» і по справі «Лихоліта». Це, нагадаю, з батальйону «Айдар», вона критикує саме добровольців і каже, що там є за що їх брати. Пані Тетяна, ви нас чуєте? Да, добрий вечір. Добрий вечір. Це програма «Ідейний вибір» з темою «Чи є в Україні політв'язні?». Наскільки я знаю, ви якраз стверджуєте, що от вони не політв'язні, по цих двох конкретних питаннях, по «Лихоліту» з батальйону «Айдар» і по «Торнадівця». А що там є кримінальні злочини? Як можна відрізнити діяльність по захисту своєї батьківщини та по нанесенню шкоди якоїсь там сепаратистам, колаборантам, які можуть потім написати заяву в прокуратуру, в МВС, як українські громадяни, і стверджувати, що їм нанесена шкода? От як ви це розрізняєте? Я вам с большим удовольствием отвечу. Я уверена, что у нас в Украине есть как действительно политические заключенные среди добровольцев, так и, можно условно сказать, лжеполитзаключенные, которых освобождают из-под стражи, спекулируя на том, что они находились в зоне проведения АТО и действительно воевали. Как их отличить? Отличить их очень просто, и как отличить, это известно каждому абсолютно правоохранителю, который в том числе занимается этими уголовными делами. А именно, здесь во главу угла нужно ставить мотив. Если, к примеру, доброволец пришел в дом сепаратиста, выбил зубы его жене, даже, допустим, это враг Украины, и отнял у него золотые украшения, то у меня вопрос к гостям студии вашим. Какое это имеет отношение к интересам защиты территориальной целостности Украины? Ответ, полагаю, никакого. Точно, и это не просто слова. Это конкретный эпизод из уголовного дела Лихолита Радченко, известных как «Рубеж» и «Батя». Это конкретный эпизод. Но это питание по Радченко, но никак не по Лихолиту. Вы мне дадите договорить или нет? Прошу, прошу, пані Тетяна. Так вот, это конкретный эпизод из дела Радченко-Рубежа Лихолита-Бати. Также там есть такие эпизоды. Автомобили
отняты у сепаратистов, и иконы отняты у сепаратистов. С иконами, я думаю, все абсолютно понятно, а с автомобилями, опять же, вопрос, какой был мотив? Если мотив состоит в том, чтобы использовать этот транспорт для боевых операций, тогда да, государство должно проявить снисхождение, понять, что люди находились в сложных условиях, что эти люди были вынуждены на свой страх и риск принимать решения под свою ответственность, потому что им нужно было спасать жизни товарищей, выполнять боевые задачи. А если эти автомобили, и это, опять же, конкретные слова, а не просто так фигура речи, это эпизод из уголовного дела, если эти автомобили обнаружились где-то в Киеве или в Днепропетровске, в Харькове, как проданные на рынке, то это говорит о том, что мотивом была корысть. И вот почему-то у нас в стране так происходит, что когда боец действительно пострадал за свои убеждения, пошел воевать в сложной обстановке, в неформальном на тот момент подразделении, приходил к сепаратисту с целью пресечь его дальнейшие действия, получить какую-то информацию или же арестовать, но не будучи работником милиции, формально-то не имел на это права. Вот здесь усматривается, что человека преследуют за его убеждения. Но к этому человеку почему-то в суд не выстраиваются народные депутаты. Как к рубежу, 7 народных депутатов пришли в суд и изъявили желание взять этого человека на поруки, и это им удалось. И вот здесь у меня такой вопрос, вот господам в студии, а вы не задумались о том, что эти ваши подзащитные, в том числе и Торнадо, поскольку, хотя там формально нет эпизода изнасилования, но там есть другие эпизоды, там унижение, пытки на сексуальной почве, гадкие слова, вырезанные на теле, топтание по половым органам, я даже не хочу продолжать этот ужасный список, какое это имеет отношение к защите территориальной целостности Украины? А я вам отвечу, какое. Это наносит прямой вред этим интересам. И вот почему. Потому что потом честный боец, порядочный доброволец, он получает удар в спину, нож или камень от этих сепаратистов, над которыми поиздевался вот такой другой его непорядочный дякую, товарищ. Дякую, пані Тетяна. Понимаете? Це була Тетяна Заровна. Дякую, пані Тетяна. Тетяна, ми зрозуміли і почули вашу позицію. Так. Дякуємо за участь в програмі. Я дуже тішуся від того, що пані Тетяна нарешті на всю країну визнала, що зґвалтувань в епізодах з Торнадо немає. Я не хочу сказати, що Торнадо святі, що святі всі добровольці. Це абсолютно не так. Але я другий рік наполягаю, що судити людей, які захищали територіальну цілісність країни, які приймали активну участь в Революції Гідності, не мають права. Не суди Донецької, Луганської області, не судді, які вже давно мали потрапити під люстрацію після винесення вироків учасникам Революції Гідності. Але це все ігнорується. Тепер друге. Ну, припиніть змішувати докучі, не будьте послідовниками Матіоса і же з ним. Тому що епізоди Радченка, це є епізоди Радченка, епізоди Лихоліта Баті є епізодами Лихоліта Баті. Я, до речі, вкотре вже чую, що їх от спеціально поєднують для того, щоб замостити іншу. Це те, про що я вже говорив, коли прийшов прокурор по закарпатській справі і несе те, де людини не було. Так само у нас на громадській, бо всі живуть в інформаційному світі. Бо військовий прокурор Матіос може вийти на всю країну і сказати, вони гвалтували, вони вбивали. Жодного епізоду вбивства, жодного епізоду зґвалтування в матеріалах справи нема. Ти прокурор чи ти баба базарна? Питання. От і все. Панове, а в мене питання, а чому нема такої кількості справ, як по добровольцям? Ну, очевидно, що там могло бути будь-що, і це люди пішли захищати Україну зі зброєю в руках в екстремальних умовах. А чому нема такої кількості справ по тих, хто допомагав російським найманцям? От чому не чуємо, щоб так засуджували їх масово? Які взагалі нема. А по правоохоронцям, які катували людей на Майдані і до Майдану? Також немає. Наприклад, сказали, що кіберкутівці, що були на фронті, вони вже амністовані. Тобто їх ніхто не чіпає, вони гордо ходять
Я стояв десь там на блокпосту. Я хотів би, ну, якраз тут розмовляли, хотів би згадати справу Лісника. СБУ дуже голосно заявило, що ліквідована диверсійно-розвідувальна група служби ФСБ Росії. І що ми маємо? Людина загинула, його звинуватили в тому, що він агент. І на даний момент ми не маємо. Де це ДРГ? Чого ви не міняєте це ДРГ на наших політв'язнів? У мене товариш Андрій Дубовик, підполковник Альфа. Нагадаємо, що Лісник, він дуже сильно критикував режим так. Порошенка. Його вбили в його квартирі і після того звинуватили, що він російський шпигун. Мій товариш, близький по Майдану, Дубовик Андрій, підполковник Альфа, він пройшов з нами весь Майдан, потім зразу був оформлений на службу в Альфа, заступником спецпідрозділу Альфи, отримав пораднення в квітні 2014 року під серце. Він виступив офіційно на цензорі і сказав, що от справа Лісника – це була справа фактично роздута з пальця, тобто такого не було. Саме затримання було організовано неправильно, і людину звинуватили безпідставно. Зразу його треба було знищити. Да. Якщо... Як і Сашка Білого, да, фактично Сашка... аналогічна так. справа. Та? І зразу ж на нього, я дивлюся на слідуючий день, вже на цю людину, яка пройшла з нами Майдан, я його бачив. І він 20 числа стріляв, тітушню вбивав, коли вбивали Веремія, якраз там на Софіївці. На нього зразу Служба безпеки України викидує в себе на сайті ролик, що він зрадник, що він те, що він це, що він боягуз і все інше. Зустрічаємося з товаришами, вони кажуть, де людина собою накривала гранату. Ця людина, захищаючи інших, накривала гранату. Але я говорю про що якраз от пані, про те, що у нас правоохоронні органи дуже добре вміють фальсифікувати і дуже добре можуть намалювати картинку для суспільства, які вони негідники. Треба розбиратися. І якраз це проблема в тому, що... Пані Тетяна і теж каже, що треба розбиратися. Розбиратися. Але проблема в тому, що правоохоронні органи і прокуратура, суди у нас не реформовані, не люстровані, як належить. Дякую. Зараз після... І завдання їм ставить... Друзі, після невеликої перерви ми повертаємося до нашої теми. От чому біда. Це програма «Єдиний вибір» з темою «Чи є в Україні політв'язні?». Наші сьогоднішні гості довели, що, на жаль, нинішній режим якраз піддає удару, піддає репресіям майданівське середовище представників добровольчих батальйонів. Степан Хмара стверджує, що це через домовленості між Порошенком і Путіним задається такий удар по громадських українських активістів. А от спробуємо в цьому блоці розглянути ще один аспект. Є ще інше середовище, яке стверджує, що по них так само наноситься удар, і що це теж політичні репресії. Не так давно вийшов з ув'язнення Руслан Кацаба, з Івано-Франківського, журналіст, який, стверджував, що він не побачив в Донецькій окупованій території російських окупантів. Пане Руслане, ви чуєте нас? Так, чую, звичайно. Доброго вечора вам. Це програма «Ідейний вибір» з темою «Чи є в Україні політв'язні?». Ви стверджуєте, що ви були політв'язнем. От де межа між політичними репресіями і роботою на державу-агресора? От ви не відчуваєте, що десь перейшли цю межу? Чи вважаєте, що ви були за політичне переконання, за те, що їх висловлював, піддані таким репресіям? По-перше, політв'язнем визнаю не тільки я себе, але й мене визнала всесвітньо відома і знана правозахисна інституція Amnesty International. Нагадую, я єдиний за останні 5 років політв'язень в Україні. Я би хотів все ж таки назвати себе не стільки політв'язнем, як і в'язнем сумління, бо тому що я був незаконно кинутий до в'язниці, за надуманим таким фейковим винуваченням, власне, за антивоєнний заклик. Наголошую, я виступив проти війни, я виступив з відеозверненням на особистій сторінці Ютубу до президента Порошенка з вимогою припинити війну дипломатичними методами, бо тому що краще поганий мир, як добра війна. Я вам скажу, що... Здатись.
Політичний в'язень – це все ж таки більше, це коли політики міняються, і вони, скажімо, тих, хто були при владі, переходять в опозицію, вони деколи їх садять. І навпаки. В даній ситуації, коли журналіста переслідують за оціночні судження, за право говорити те, що я бачив особисто, і я не міг, коли я, скажімо, не бачив російських регулярних військ на Донбасі, я не міг про це говорити. Звісно, я бачив російських найманців, звісно, я міг підозрювати, що були ГРУшники. А де ж їм бути, як що не в Москві з ГРУшникам бути? ГРУшникам треба бути за кордоном Росії. Я впевнений, що в Києві набагато більше ГРУшників, ніж ви собі уявляєте. І коли мене, скажімо, за мої оціночні судження, за моє конституційне право, декларовано буцімто гарантом Конституції Порошенком, кидають до в'язниці, то це в'язень сумління. Політики тут немає. Є політика дискредитації владою своєї ж держави. Я бачу всіх тих людей в студії, напевно, більшість з них мене знають, пана Степана Хмару. Я знаю ще від часів членства в Українській гельсінській спілці, і він як колишній в'язень сумління може зрозуміти мене, коли, скажімо, я вже 3 місяці як на волі, я тільки кілька днів тому як знайшов роботу. Бо тому що коли я в Франківську влаштувався на роботу до свого товариша, ми планували з ним робити вуличне інтернет-телебачення, до нього прийшло 2 СБУшника, полковника, сказали, що чому ти взяв Косабу на роботу? Ти або звільняй його, або допоможи нам фіксувати його протиправну діяльність, документувати. Тобто почали тупо вербувати. Так це СБУ чи це підрозділ ФСБ? Якщо згадати, скажімо, що кримське СБУ в повному складі, нагадаю, 463 штатних працівників кримського СБУ, коли Наливаченко дав наказ переходити на Чонгар на Красний Чабан, тільки 15 чоловік, 10 з Київської області, 5 Західної України, виконали наказ. Так це були офіцери, це були люди, яких ми фінансували за свої податки. Вони дійсно зрадники. Бо тому що це, по суті, вони підтвердили, що це був підрозділ, територіальний підрозділ ФСБ Росії. Це ніяке не було Служби безпеки України. І коли пане Олесю, наш спільний знайомий, який потім заробив зірочку генерал-майора, пан Віктор, ви знаєте, про кого йде мова, тоді ви зрозумієте, що я спілкувався з високим рангом, заступником Наливаченка. Я ж коли приїжджав в Київ з Донбасу, я ж з ними зустрічався. Я їм пояснюю, хлопці, це ж ви все наробили. Всюди ваші колеги колишні. Ви навіть не порушили кримінальне провадження за державну зраду. Безкарне зло, воно множиться. Так не можна було зробити з мене простого звичайного журналіста, який, власне, бачив і ту сторону конфлікту, бо тому що в мене акредитація була ЛНР і була акредитація СБУ. Уявіть собі, мене кидають як за державною зрадою, мені прокуратура в суді першої інстанції, другої інстанції вимагає 13 років позбавлення волі з конфіскацією мого майна, а ви розумієте, тисячі, десятки тисяч державних службовців, правоохоронців, СБУшників, прокурорів, суддів навіть не порушили по них кримінальне провадження. Зараз дякую, пане Романе, за участь в нашій програмі. Це був якраз Руслан Касаба. Він, бачите, він стверджує, що він єдиний в Україні в'язень сумління, як він каже, чи політичний в'язень. Ну, дивіться, от, ми з вами неодноразово обговорювали, що недостатньо активні дії Україна вчиняє до окупантів на ЛНР-ДНР. Тут протилежно. Позиція, що навпаки потрібно шукати максимальне замирення. Та? Не тільки дипломатичним шляхом. Ну, тобто здатися і не треба втрачати людей. Здатися, капітулювати і поставити крапку. От як, ну, ми, так, будем, як ми будемо так, розглядати... Так, Порошенко так хоче, тільки боїться народу. І так Роман. Ну там, бачите, там змішане поняття, там все вкупу в нього збилося і так далі, і тому подібне. А ви не думали, що... Ну, не мали йому рапортувати російські офіцери, що нас прислали сюди, ми такого звання з такої частини і так далі. От дивіться, ну, наївний, це говорить наївний думали, чоловік. А з іншої сторони, я перепрошую, пане Олеся, з іншої сторони, ви розумієте, отаких людей спровокувало те, що Порошенко не виконував і не виконує своїх конституційних обов'язків. Він незаконно оголосив часткову мобілізацію. В той час ми
оголосивши. А саме якраз про мобілізацію говорив своєму цьому ролику. І визнання Росії агресором. Цього не було. Розумієте? Він повинен був оголосити воєнний стан, якщо не на всій, то на частині територій. І тоді були підстави оголошувати мобілізацію. Чи то частково, чи тотальну мобілізацію, в залежності від потреби. У мене питання до вас, ну і до пана Ігоря, як діючого політика. А ви не думали, що фактично Кацаб був обраний, як ЦАП відбувало? Ну тому що, дивіться, Бойко, про якого казали, вишки Бойка існують, та? І це нанесена шкода державі Україна, він нікуди по ньому ну, справи немає. І був обраний ну, абсолютно невпливовий, ну прямо скажемо, невпливовий журналіст для суспільства, для того, щоб показати, що не лише майданівців кидають, не лише добровольців, а й представників, ну от, хто захищає протилежну думку. Ну, насправді, що стосується Кацаби, і так само не тільки його, а й, наприклад, того самого навіть Єфремова, і Медянника, який недавно звільнений з СІЗО. Тут треба чітко розрізнити речі. В травні 2014 року я одягав на себе ватну ленточку цю георгіївську і ходив по Маріуполю, ходив по барикадах, бачив там всю цю публіку, росіян бачив так само. Але мені в страшному сні не могло приснитись робити те, що робив Кацаб. І Кацаба дійсно мав бути покараний в тій мірі. Тобто він перейшов межу, певно, чи, так? Да, чи не в тій. Він заплутався і перейшов межу. Там каша в голові, там все змішалося. Там каша в голові, яка є Степан Ількович. Друга справа. Давайте скажемо чесно, що жодної розслідуваної справи за злочини родини Януковича, за злочини під час Революції Гідності, за злочини, які вчинені, коли привели російські війська окупантів на нашу землю, немає. І перспективи також немає. Я наполіг. Сьогодні комітет законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Посміхається за вашою спиною Віктор Янукович, який так само стверджує, що він політично репресований, до речі. Прийняв рішення, звернувся, щоб парламент прийняв постанову і заслухав генерального прокурора, пана заступника генерального прокурора Столярчука, і Горбатюка, керівника цього спецвідділу, щоб вони ж розповіли, ну, може ж і винуватих ні в чому немає. Може це все просто вигадки, може це народ не бачив, там нікого не вбивали. Це раз. Друге, намагання переслідувати виключно беркутівців чи виключно ще когось, ну, це дурня. Наприклад, суддя в моїй Васильківській справі, в справі васильківських терористів, який спричинив події 10 січня, коли побоїще під Києво-Святошинським судом, коли зупинені автобуси з беркутами, це всі пам'ятають, які і ці всі події потягли за собою закони 16 січня. Потім події 19 січня на Грушевського. Де цей суддя? Він відправляє правосуддя в Києво-Святошинському суді. Давайте надамо слово пану Костянтину. Він в першій частині нашої програми якраз підкреслив, що ну, політичним репресіям піддаються і представники попереднього режиму. Ви вважаєте їх теж політично репресованими? Давайте по порядку. Справа в тому, що ті, хто на собі мали найбільшу кількість, відчували найбільшу кількість там різних карних моментів, злочинів, там злочинами їх може оголосити суд, насправді. Але ті, хто розуміли, що їм є за що відповідати, вони вже давно втекли з України. От. Вони давно перебувають за межами України. От. І, відповідно, ми можемо десятками називати людей, які зараз перебувають, сидять у одній з сусідніх, чи в кількох із сусідніх держав. От. Що стосується... Росія ж теж формально їх не видає, тому що вважає, що це політично репресований. Ну, ні, насправді... Ну, цей політично репресований, ні. Він співчував Моторолі, що вбили Моторолу, так. То про що мов? Насправді, щодо них не було ніяких дій, їх не саджали. Ну, по Януковичу забрали навіть у нього... президентське звання. Тобто це є політична репресія? Але справа в тому, що насправді в даній ситуації це важко в моєму розумінні пояснити, що це є репресії. Вони втекли, вони зараз перебувають за межами України, і я не думаю, що колись рано чи пізно вони сюди повернуться за будь-яких обставин. А хоч і Лунда, щоб все-таки на лаву підсудних він таки все-таки прийшов. Хіба що, тобто, але
Маємо те, що маємо, як казав один із українських політичних діячів. Є частина людей, які залишилися в Україні і, відповідно, які теж мали належність до минулого режиму, до минулої влади. І, відповідно, вони, очевидно, якщо вони не втекли звідси, якщо вони не виїхали звідси, то, очевидно, вони не відчувають якихось серйозних загроз для себе. А може просто домовилися з владою? Може просто оці... Оці валізи з грішми перейшли куди? Є кілька моментів. От ми згадували тут Юрія Бойка, наприклад. Ну, знаєте, є багато журналістських штампів, які іноді використовуються. Якщо підняти зараз документи різноманітні, якщо глибоко заглибитися в цю справу, то стає зрозуміло, що там насправді Бойко за формальною ознакою вважається власником цих вишок, хоча насправді вишки ці набувалися, купувалися задля Курченка, задля Олександра Януковича і цілого ряду до інших людей, які на той час курували... Ну, він був міністром, він за це все відповідав все одно. Він був віце-прем'єром на той час. Він був, як міністр. Все одно відповідальність за ним має бути. Так, але маю на увазі, що на той час, якщо подивитися формально в судах, юридично... Інша справа, так, міра покарання яка, це вже інше питання. Так, чиї підписи стоять і інші моменти, то, відповідно, тоді справа розвалюється. Але... Іноді, як тільки у нас з'являється якась, тобто, якщо у президента, мається на увазі, з'являється якась проблема, якщо йому потрібно підняти дещо рейтинг, якщо показати, що він не зрадив Майдан, умовно кажучи, от, одразу ж висмикується якась певна людина із середовища колишніх. От, голосно виходять, оголошують на весь екран, що у нас є солідна доказова база з приводу того, що ця людина, вона здійснила один злочин, другий злочин, третій, він точно буде покараний і так далі. Після цього піднімається інформаційна хвиля, і тут пан Ігор правильно казав про те, що... Нагадаю, це у нас справа по Лукаш, по... Полукаш, справа розвалилася повністю. Так, відповідно, зараз справа по Медянику розвалилася. Справа по Єфремову зараз на грані. Справа по Єфремову на грані розвалу. Якщо сам... розвалиться справа по Єфремову, то має сісти той, хто її розвалив. Це факт. Я це говорю постійно. Тому що я стверджую, що Єфремов привів на українську землю окупаційні російські війська. Мені давав покази мер Стаханова. Я знаю це свідчення. Свідки сидять в СІЗО, в тому числі торнадівці, через яких гроші передавав особисто Єфремов. Тому... Пане Ігорю, розповідаю, значить, що стосується справи Єфремова. За 2,5 місяці, які він перебуває у в'язниці, дві слідчих дії. От, відповідно, за цей час допитано Ландика, який говорить, що не прямо говорить, стверджує, він головний свідок. Він говорить про те, що я чув, я знаю, мені говорили і так далі, і так далі. Тобто такі нібито... Якщо не винний Єфремов, то винні ті, хто його посадив. Далі. Пан Ігор зараз каже, що у нього є докази, я б вже не на місці прокуратури. Генеральний прокурор виступає минулого тижня, Юрій Луценко виступає і каже, що дослівно говорить, що я сподіваюся, що ми отримаємо докази. От. Їх немає, але ми отримаємо докази. Як це тоді називається? Чи це абсолютно просто піарівська справа? Чи насправді? Я перепрошую, можна запитати? Так. Дивіться, починати, якщо з 2004 року, всі ми пам'ятаємо, як через коліно ламалося ЦВК, як проводились вибори. Вибори 2010 року, 2012 року, конституційний переворот Конституційного суду. Це ж не тільки Янукович робив, це не тільки робив Азаров, це робила вся структура, вся вертикаль. Починаючи від голів сільської ради, яким платили там по 2000 гривень, які фальсифікували, і закінчуючи всією верхівкою. І ми ж не наївні діти, ми розуміємо, як корумповані, наприклад, суди, як суди були в підв'язці з тими ж самими регіоналами, як Хомутинник впливав на судову систему, ми це знаємо. Питання в тому, що чи є бажання довести, чи немає бажання. Хтось же має відповідати за злочини проти конституційних прав і свободи людей, проти за вбивства, за державну зраду, бо державна зрада була в Україні, коли і є державна зрада, і коли ФСБшники приїхали. Державу, добре, але я говорю про те, що давайте тоді будемо називати їх всіх політичними. Давайте будемо говорити про те, що якщо є справа, конкретна справа, яка має конкретну доказову базу, і яка має конкретну... Пане Костянтине, а чому немає доказової бази? Я хотів би, щоб нам показали скан з рішення Інтерполу, який зняв з пошуку от представників попереднього режиму. Я так розумію, от подивіться, да, там-то. І це що означає? Що у нас або було підкуплене, ну, корумпований Інтерпол, або корумпована Генеральна прокуратура наша, де спеціально не надали документів.
Давайте... Прошу, пан Ігор, кажу. Ні, дивіться, давайте говорити фахово в даному моменті. Інтерпол – це міжнародна структура, кримінальна. І якщо туди надається хоч один доказ, що дана людина має відношення до якоїсь політичної ситуації в країні, то що вона автоматично не може бути оголошена в розшук. Тобто вони вважають, що це політичні... Це те, що зробив пан Онищенко. Він вивернув спеціальну інформацію на Порошенка з метою того, щоб надати докази Інтерполу, що його переслідують з політичних мотивів. І тепер може жити в Британії вічно. Інтерпол – це виключно структура, яка переслідує за виключно кримінальні злочини. Якщо завтра вас, мене, Степана Ільковича чи ще когось, навіть за кримінальний злочин будуть переслідувати, але ми є політичними фігурами чи кимось, і ми надамо Інтерполу ці докази, такого знімуть. Тому я, власне, на це не звертав увагу. Інша справа. Те, що по пану Єфремову є покази дуже багатьох осіб. І якщо ця справа не буде передана до суду, то відповідальність мають нести ті, хто її не довів до суду. І так само, ще раз повторюсь, по пану Горбатюку і пану Столярчуку 1,5 роки йде розслідування злочинів під час Революції Гідності. 1,5 року. Де підозри? Кому вони пред'явлені? Де передані до суду матеріали? Чому всі говорять тільки про справу Януковича? Правильно каже Олександр, Янукович був не один. Конкретні люди вчиняли конкретні злочини. Де... Тобто, грубо кажучи, в Вінниці висмикнули Шхорта та, з усіх масових заворушень і конкретно його посадили. Тобто наших саджають. Платники податків, ми всі з вами. Ну, йому інкримінують. Олесь, платники податків, всі ми з вами оплачуємо функціонування цілого спецвідділу по розслідуванням. Де результати? Тому і є вимога. Це я написав лист на комітет. Сьогодні комітет прийняв рішення, щоб парламент. Хай прийдуть і скажуть. Тому що якщо вони не розслідували, то вони мають нести відповідальність. Пане Ігоре, я хотів би наприкінці ще одне скайп-включення з письменницею Олени Герасим'юк. Вона заснувала проєкт «Розстрільний календар» і автор поеми «Тюремна пісня». Добрий день, пані Олена. Це програма «Ідейний вибір» з темою «Чи є в Україні політв'язні?». У вас новітня поема, ну фактично це як п'єса, де можна провести аналогії із попередніми політичними репресіями і з нинішніми. Я навіть знаю, що ви взяли в якості акторів, щоб вони читали текст, людей, які були політично репресовані за нинішнього режиму. Алло, ви чуєте нас, пані Олена? Не чую, та? Я бачу, що... Олена Герасим'юк нас не чує. Я хотів би ще раз, можливо, щоб спробували наші журналісти з нею зв'язок. Я перепрошую, та? Тобто це... та, якщо можна, та... Нема зв'язку. Друзі, тобто, як підсумок, ви чітко розрізняєте політв'язнів нинішнього режиму, та, до яких ми зараховуємо представників середовища майданівського, середовище добровольчих батальйонів і тих, хто хоче за ширмою політичних репресій фактично приховати свої попередні злочини, уникнути відповідальності. А як для суспільства от можна розрізнити це? Насправді суспільство ставить саме оцінку. І так як наше суспільство, на превеликий жаль, розколоте і продовжують його колоти далі, то для когось політв'язним буде Медяник з Єфремовим. Для більшості суспільства політв'язнями будемо ті, кому ми присвятили ну, більшу частину передачі. Але насправді вмотивованість... А так що, історія чи, розсудить ні, тільки? Не історія. Насправді вмотивованість чи не вмотивованість кримінального, а не політичного переслідування залежить виключно від прокуратури, виключно від правоохоронної, а у нас, на жаль, правоохоронної системи. Політично мотивована. Так, насправді так. Коли, що дає можливість Єфремову, Медяннику говорити про те, що вони політичні в'язні? Те, що Генеральна прокуратура або немає бажання, або немає розуму, або і одного, і іншого –
щоб довести... Ігор, немає такого завдання. Або немає такого завдання... Так звані правоохоронні органи наші. Завдання їм поставлено обслуговувати нинішній режим, а не боротися з дійсною злочинністю, захищати права, інтереси громадян. Ось чому річ. І генеральний прокурор повністю залежний від волі Порошенка. Ви ж прекрасно бачили, як фальшовано творився закон, за півдня прийняли. Ви розумієте, якщо хоче Порошенко поставити людину, яка буде слугою і ніколи не посягне на його інтереси, а в нього, знаєте, інтереси, які дуже суперечливі. Що треба зробити, щоб захистити політичних в'язнів зараз? Реальних політичних в'язнів. Треба звільнити. Але дуже коротко. Один відомий український олігарх сказав, як на мене, золоті ключові в цій справі слова. Каже, мені не потрібно контролювати президента. Мені достатньо генерального прокурора. От і все. Це те, що відбувається. Ви вважаєте, що потрібно просто змінити генеральний прокурор? Ні, я вважаю, що потрібно змінити систему. Система – це що? Ми не змінимо... Президент Порошенка, це ні. Всі судді. Ні. Всі система буде тоді, якщо президент з такими повноваженнями, як він сьогодні має, буде людина, яка патріот і здатна захищати, і має бажання захищати інтереси України, а не свої та особисті. Та ми поміняємо президента, але все залишиться так само. Степан Ількович, якщо ми не... Чому провал почався після Революції Гідності? Тому що реформу правоохоронної системи треба було починати з судів, потім прокуратури і тому подібне. А чого ж ви не починали? Чому ви не починали? Ми то намагались починати, тільки ви чудово знаєте, де я опинився. Ні, так я не про тебе, я маю на увазі депутатський корпус. А найбільша фракція Верховної Ради, яку контролює пан Порошенко. І яка блокує все. В тому числі закон про тимчасово окуповані території. В тому числі реформу правоохоронної системи. Дуже коротко, пан Костянтин. В тому числі розставляє кадри негідні. Степан Ігорович, у нас залишилась хвилинка буквально. Я буквально кілька слів тільки скажу, що я все-таки, як історик, все-таки вважаю, що багато крапок розставить все-таки історію в багатьох процесах. Тому що я можу наводити величезну кількість прикладів, коли маси народу під час якобінської диктатури вважали, що людину страчують як ворога народу, потім, відповідно, реабілітовували як людину, яка постраждала від політичних репресій. Розставить все історія, але через 50, через 100 років ми до цього не доживемо. Дякую, пане. Буде скоріше. Дякую, пане. Значно буде скоріше. Історія, звісно, розставить ці крапки над «і», але поки що історія призвела до того, що хлопців, майданівців кидають за грати. І дуже добре, що є громадські активісти, є політики, які ставали на захист людей під час Майдану і стають на захист політично репресованих майданівців, представників добровольчих батальйонів зараз. Як казав і Степан Хмара, очевидно, що поки залишиться цей президент Порошенка, ми матимемо проблему з політичними репресіями. Але так само, як казав пан Ігор, потрібно міняти систему. Ми всі зараз з вами, з глядачами, є, на жаль, лише свідками, а, мабуть, повинні стати більше активістами. Активно впливати на цю систему, щоб не стати кожен з нас політично репресованими. Це була програма «Ідейний вибір» з темою «Чи є в Україні політв'язні?». І не забуваємо, ми творимо українську ідею.